привіт! Це передача «Цікава Варшава» і я Оксана Река. Зараз знаходимося на Старовці. Старовка – саме так поляки називають стару історичну частину міста Варшави. Тож, маємо гарну погоду, гарний настрій. Йдемо, подивимось, чого цікавого там можна зустріти. Пішли! Всі поліцейські в Варшаві як на підбір високі і спортивної статури. А ось музиканти різного віку із музикою на будь-який смак. Старовка – це таке місце, де можна на вулиці почути класичну музику у живому виконанні. А цей духовий оркестр грає, йдучи вулицею. Грають вони впевнено і професійно, не зважаючи на те, що перед музиками дорогою вже пройшлись пару коней і залишили свої запашні сліди. Але то нікому не заважає насолоджуватись музикою і пити каву за смачними тістечками в придорожніх кав'ярнях. І вже навіть є фанати, які йдуть слідом за бродячим оркестром. Браво, хлопці! Оплески! Гарно заграли! Залишаємо музикантів з їх трубами і тромбонами. І пішли далі по Старовці. Варшава – це місто, яке тісно пов'язане з ім'ям Шопен. Шопен – найвидатніший польський композитор та піаніст. Поляки дуже шанують свого видатного земляка. Маємо нагоду послухати його твори в різному виконанні і різних стилях музики. Заслухались ми Шопена і не встигли на екскурсійний потяг. Тому йдемо пішки. А тут, здається, у когось виникли проблеми з законом. Дівчата-поліцейські в Варшаві, як і поліцейські чоловіки, також стрункі і спортивні. А тепер будемо слухати «Вгадайте, яку музику». Так, ви не помилились. Будемо знову слухати музику Шопена. Thank you.
але не тільки Шопеном багата Варшава, а й різноманітними стилями хіп-хопу. Виконання мультяшних героїв. Ось тут, судячи з усього, відбувається щось дійсно унікальне і цікаве. Давайте подивимось, хто ж зумів зібрати біля себе стільки глядачів. Окей, крочок ближче, смело, до водної лінії. Не бойтеся, ніч вам не згине. Ми тільки так виглядаємо. Смело. Місце VIP. Правда, що ще оплатило за 5 дишек? Ну. Окей, proszę Państwa, ostatnie pytanie przed wielkim finałem, a więc uwaga! Chcecie więcej? Za mało energii. Taka ilość energii wystarczy na takie show. I okej, a teraz wszyscy, nie tylko dzieci i pijana młodzież, uwaga! Chcecie więcej? My też! My stali świadkami występu tańcowalnego gurtu Out of Norm Crew. Колектив засновано в 2006 році. Хлопці представляють справжній варшавський хіп-хоп. Схоже, що шоу і справді має бути цікавим. Бачимо і в хіп-хопі. Без Шопена теж ніяк. 20-те століття Фокс презентує. Гей, ну я теж так вмію. Давайте щось цікавіше. 5-6-7 рік! І що це не жив музики? Труп меб на МТВ! Шалені хлопці. Як я спостерігаю, вони зібрали найбільше публіки і шанувальників екстремно біля себе. Давайте підтримаємо хлопців оплесками і ми. Такі трюки.
талановитих танцорів можна сміливо назвати танець «Танець без границь». Вони легко виходять за границі свого килимка і творять ось такі неймовірні дива. Для вашого життя. Панове, что это за час? Плацения! Запрашиваем до касс!